Друзі, всім привіт! З вами канал Мороз Лайв. Сьогодні заїхав в гості до нашого друга Олександра Литвиненка. Привіт! Вітаю! Сьогодні будемо розмовляти про страхування автомобілів в Чехії для українських біженців. Саш, до тебе таке питання. Дуже така новина, яка збентежила дуже багатьох водіїв, особливо на українських номерах, тому що приїхали сюди в Чехію багато людей, тікали від війни, і їм дали якусь квоту, я так розумію, там більше ніж півроку. Давай вони... розповім. До Чехії приїхало близько 390 тисяч біженців, і багато з них, в основному жінки, приїхали на своїх автомобілях. І дійсно Чехія в рамці допомоги українським автомобілістам надала можливість не купувати зелену карту, яка зазвичай має бути в кожному автомобілі, який перетинає кордон і їде в Європу чи інші країни. Офіційна інформація стосовно цього опублікована на сайті ЧКП.cz. Це чеська канцелярія по істітелу. В Україні це моторне транспортне страхове бюро України. І чеська канцелярія по істітелу чітко визначила на своїх сторінках, хто звільняється від необхідності купувати зелену карту і на який термін. Якщо не застрахований український транспортний засіб у Чехії завдасть збитків, чеська асоціація страховщиків компенсує пошкодження і нічого не вимагатиме від українських автомобілістів на протязі 6 місяців з моменту виїзду з території України, але не менше ніж до 31 серпня 2022 року. Це означає, що вони надали, більшість людей приїхало кінець лютого, початок березня, на протязі березня і так далі, люди постійно прибували. Ті люди, які приїхали в березні, якраз мали цих 6 місяців до кінця серпня 2022 року. Так. І якраз цих 6 місяців вже в багатьох людей закінчилось, бо вже середина вересня. Получається, що з 1 вересня 2022 року, у кого дійсно закінчилось півроку з моменту виїзду. Тобто важливо розуміти, що якби зупинила поліція, або якби би стався страховий випадок, то чеська асоціація страховщиків, яка здійснює догляд над усіма страховими компаніями в Чеській Республіці та координує їх діяльність, буде покривати збитки на протязі 6 місяців від в'їзду. Тобто, в мене питаються люди, якщо ми заїхали в квітні, то ми теж маємо купляти зелену карту? Ні, не мусите купляти, бо 6 місяців вам починається з квітня, з моменту в'їзду. Ну, а доказувати момент в'їзду треба буде якимось паспортом, штампиком в паспорті, тобто перетином кордону. Ясно, що багато людей приїхало без паспорту, багато людей приїхало, особливо на початку заїжджало, на підставі свідоцтва про народження, там ще якогось документу, просто папіру. І всіх тоді пускали до Чехії, до Польщі. Ну, тобто це, я так розумію, ще більше проблем додає. Чесно кажучи, ситуація. Якщо ви маєте автомобіль на українських, якщо людина має автомобіль на українських номерах і стався страховий випадок, тобто або цей автомобіль до когось вразив, або до нього інший автомобіль вразив, то рішати, хто покриє цей випадок, буде дуже проблематично, якщо не буде зеленої карти. Так, дійсно, півроку його мала би покривати чеська асоціація страхувальників. Але прийдеться доказувати, пройшло півроку, не пройшло півроку. Взагалі-то це було в рамці допомоги, щоб люди, які приїхали сюди, їм треба знайти житло, їм треба знайти роботу, їм треба вивчати мову, в них є дуже великі... Вирішувати інші проблеми, ніж займатися проблемами з автомобілями. Так, і вони просто кажуть, добре, ми вам на півроку допоможемо, не мусите купляти зелену карту і не мусите купляти, окрім зеленої карти,
ще автомобільну вінєтку для використання, так, для використання автобанів, бо в Чехії дороги платні. Півроку пройшло, майже у всіх, майже велика частина людей приїхала в березні, і дійсно, якщо порахувати, березень, квітень, травень, пройшло півроку, і в них вже наступила та дата 1 вересня 2022 року, з якого вони вже мають оформити собі зелену карту. І роблять то не тільки для когось, вони то роблять в першу чергу для себе. Давай більш детальніше розкажемо нашим підписникам, нашим глядачам, що взагалі таке зелена карта. Тобто це є різниця з тим страхуванням, яке відбувається в Україні? Немає різниці? Основна інформація. Що таке зелена карта? В Україні є декілька видів страхування на автомобілі. Це, по-перше, ОСАГО, яка покриває шкоду, завдану на території України вашим автомобілем, іншому автомобілю, здоров'ю чи майну іншої особи. Далі КАСКО покриває аварію, яку ви зробили, аварію, яку ви не зробили, але ваш автомобіль постраждав. І третій вид – це зелена карта. Зелена карта потрібна для виїзду за кордон. Тобто, коли ви виїжджаєте за кордон, поляки, словаці, всі перевіряють наявність зеленої карти. Зелена карта покриває шкоду, яку завдасть автомобіль на території інших країн, не України. Чим вона відрізняється від зелених карт, які ми маємо? Тепер вже нічим. В Чехії з червня 2020 року запроваджено білі карти, тобто вже нема необхідності друкувати цю зелену карту, дійсно на зеленому папірі, на зеленому фоні. Зелена карта вже не зелена. Да, вона, так, вона постійно називається зелена карта, але вона вже друкується на білому папірі. І з 1 вересня 2022 року Україна перейшла на так звані електронні зелені картки, і вони також білого кольору. Тобто, якщо ми порівняємо українську карту, яку ви оформлюєте в українській страховій компанії, і європейську карту, яку ви оформлюєте в Чехії, в Германії та інших країнах Євросоюзу, вони нічим відрізнятися не будуть. Вони виглядають майже однаково. От ми зараз перейшли до такого питання, яке також прописано тут на моїй шпаргалці. Чи можливо не роздруковувати це страхування, а показати її, наприклад, в мобільному телефоні. Чи так. Потрібно обов'язково її мати з собою? Тому що я маю її з собою. Я оформляв її у тебе. Тут нема жодних секретів. На чеський автомобіль. В тебе чеський автомобіль. Ми тобі робили. Я роздрукував і вожу її завжди з собою. Дивіться, багато було питань щодо того, чи буде поліція давати штраф за то, коли ви зелену карту маєте в телефоні, десь хтось вам її, ваш маклер послав на WhatsApp, чи вам її страхова компанія вислала на мейл. Ні, вони не мають права видавати штраф, бо міністерство видало офіційне становисько. Написано в чеському законі і в офіційному роз'ясненні Міністерства транспорту Чехії, що карта може бути пред'явлена в телефоні в електронному вигляді. Саме тому Україна і перейшла до електронних тих білих карт, бо не всі мають можливість її роздрукувати. Людина її оформлює, коли вона вже перебуває за кордоном, в неї нема, чи на кордоні. Звичайно, вона не буде бігати шукати. Так, не буде бігати принтер, шукати принтер, де роздрукувати. Так що дійсно можна і показати в телефоні. Якщо б вам хтось сказав, що вона має бути роздрукована, ні, цьому можете не вірити. Добре, а таке питання: на який термін вона мусить бути, ця зелена карта? На який термін її оформлюють, як правило? От дивіться, знову в Чехії ми оформлюємо ці страховки на різні терміни. Можемо оформити на місяць, можемо оформити на 3 місяці, можемо оформити на півроку, на рік або на необмежений строк. І кожен рік вона буде продовжуватись, але людина може вибрати, як платити. Тобто людина може платити поквартально, по півроку і так далі. Щодо українських зелених, тепер вже білих електронних карт,
то можна її оформити на добу від 15 днів аж до року. Тобто у нас є прайс, який видало Моторно-транспортне страхове бюро України, і в тому прайсі чітко сказано, що термін страхування 15 днів, потім місяць, 2, 3, 4, 5, 6 і також до року. Тобто власник авто може сам вже обрати на скільки місяців? Так, бо він ще не знає, скільки він буде знаходитись в Європі. Хтось знаходиться місяць, заїхав, в гості приїхав, виїжджає. Хтось планує знаходитись тут довго і просто йому вигідніше то купити на рік. Саш, таке питання. Якщо людина не має цієї страховки, тобто не має зеленої карти, за це може поліція дати штраф? Чи може зробити якусь поблажку? Поліція може дати штраф від 1500 корун за відсутність зеленої карти або в телефоні, або роздрукованої, або в якійсь аплікації, бо українські страхові компанії, так само як і чеські, пропонують завантажити аплікацію в телефон, і в телефоні вони там клієнти мають вже свою карту і всі-всі-всі відомості, бачать свої страхові випадки, як покриваються і так далі, і так далі. Так. Тобто зараз люди, які їздять на українських номерах, себе наражають на таку маленьку небезпеку? Два варіанти. Перший варіант, що в них ще не пройшло півроку з моменту в'їзду, або вони будуть якось доказувати, що вони виїжджали, потім заїжджали і не пройшло півроку. Або дійсно в них пройшло півроку, в них чітко є штампик в паспорту, що вони вже заїжджали, наприклад, в березні. Ну і якщо ми знімаємо цей ролик в вересні, то ясно, що вже півроку пройшло, і дійсно вони можуть отримати штраф. Це перша проблема, а друга проблема, якщо б вони спричинили комусь шкоду, то вони будуть то платити за свої гроші. Ми зараз говоримо загальні інформації про українську страхову компанію, про ті страховки, які продають в Україні. А чи можливо, перебуваючи вже тут, в Чехії, людині купити чеську страховку? На український автомобіль – ні. Чеські страхові компанії, які ми маємо в своєму портфоліо, не мають можливості в калькуляторі задати український номерний знак і порахувати страховку, цю зелену карту, на українські номерні знаки. Тобто українські автомобілі з постійною реєстрацією в Україні мають бути застраховані лише українською страховою компанією. Ну, добре, це досить зрозуміло, аби не виникало потім питання щодо того, яку страховку потрібно купувати. Але знаєш, коли ми можемо застрахувати український автомобіль в чеській страховій компанії? Коли людина його вже буде перереєстровувати на чеські номерні знаки, і він отримає або транзитні, або коли він буде вивозити цей автомобіль, і йому треба вивізну страховку, і він буде отримувати вивізні номерні знаки, тоді на місяць робиться чеська страховка від чеської страхової компанії. Якщо він тут їздить, а я знаю людей багато, які приїхали ще в 2014 році і досі їздять на українських номерах, це Донецька, Луганська область та Крим, так вони і досі купляють українські страховки, українські зелені карти. Таке питання. Як взагалі можливо чи неможливо перевірити цю страховку? У зеленої карти, яка тепер друкується на білому аркуші А4, є код. Є код. І якщо ви відскануєте цей код, то ви переходите на сайт Моторного транспортного страхового бюро України і можете перевірити цю карту. Ви там можете вибрати язик, російська, українська, англійська мова. І, до речі, поліцейський, який хоче її перевірити, теж може відсканувати цей код. Або задати, тут десь є ще один код, задати і перевірити. Тобто це можливо? Так. Тобто, якщо ви купляєте десь ці зелені карти не зрозуміло де, підозрілому місці, то ви завжди можете перевірити, чи вона є дійсна, чи вона є в базі даних страхової компанії, чи вона, а чи та страхова компанія є членом Моторного транспортного страхового бюро України. Ну, я тобі скажу, це дуже важлива відмітка. Я, до речі, про це не знав.
що можливо перевірити за цим кодом. Ну ясно, бо ви приходите до маклера, платите йому гроші, він вам друкує якусь бумажку, може він її зробив в фотошопі. Ну, тут написано, способи доступу до єдиної централізованої бази даних МТСБУ для перевірки чинності договору. QR-код з доступом до інформації єдиної, бла-бла-бла, за посиланням. Далі, наступне питання. В яких країнах діє це страхування, це зелена карта? Це тільки для Чехії, чи це зона ЄС і так далі? Дивіться, є міжнародна організація, яка встановлює єдині правила для цих зелених карт і для чеських страховок. І в зеленій карті є список країн, в яких вона діє. Це їх абревіатури. Тобто А – Австрія, Б – Бельгія. Єдине ця біла, зелена, ну, будемо казати тепер біла карта. Бо всі зелена, зелена, багато людей кажуть, а ви не можете мені роздрукувати на зеленому папері? Кажу, просто немає вже необхідності, тут є пам'ятка. І написано, чому вона вже біла. В цій білій карті є перелік країн, в яких вона діє, і в яких вона буде покривати страхові випадки. І українські страхові компанії, так само як чеські, так само як німецькі, співпрацюють з усіма остатніми країнами і з усіма остатніми якимись асоціаціями страхових компаній. І вони допомагають один другому вирішити страховий випадок в тій самій країні, в якій він стався. Ця карта не покриває, звісно, Україну, бо в Україні має бути то страхування ОСАГО. І ця карта, звісно, не покриває Росію та Білорусь, які тепер з нами ведуть будемо цю казати війну. Правду, вороги. Да. Всі остатні країни вона покриває. А, щоб було зрозуміло, це ще сказано тут. Австрія, Бельгія, Болгарія, Кіпр, Чехія, Німеччина, Данія. Тобто, купляючи цю білу карту, можна... Там в цій по цілій карті є цей перелік тих країн, розписано українською мовою. Звичайно. Тобто там всі країни Європи, а ще до Європи відноситься Туніс, Туреччина або країни світу, які територіально відпадають під Європу. Візуально. Якби. Так. Саш, таке питання. В чому реальна відмінність української зеленої карти від чеської? Щодо оформлення? Щодо оформлення. Різниця є. Українська зелена карта оформляється по єдиних тарифах, які встановлює Моторно-транспортне бюро України, і воно встановлює в залежності від курсу. Тобто ці тарифи міняються в залежності від курсу Нацбанку до євро. В мене є такий додаток до листа МТСБУ від 22.07.2022 року. Розміри єдиних страхових платежів за договорами міжнародного обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, зареєстрованих в Україні. З дією на території країн, і тут є два варіанти, вся Європа, крім Росії та Білорусі, або є обмежена територія дії лише Азербайджан і Молдова. Ну, є такі люди, які їдуть лише в Азербайджан або в Молдову. От. Будемо говорити про тарифи на всю Європу, бо взагалі-то люди, коли виїжджали з України під час війни, так виїжджали до Європи. Так, не в Україні тарифи розділені на легкові автомобілі, пасажиромісткість до 9 чоловік з водієм включно. До 3,5 тонн. Тобто всі легкові автомобілі. Твій автомобіль, мій автомобіль, всі легкові автомобілі, всі бусики якісь, які не дуже великі, і не автобуси. Я думаю, так, нас водії розуміють. Так. Потім автобуси, вантажівки, причепи, напівпричепи, мотоцикли. Тобто для кожної цієї категорії є свій прайс. 15 днів, місяць, 2, 3, 4 і так далі. Тарифи єдині. От до нас дзвонила людина і каже, я інвалід першої групи. Чи буде для мене якась знижка? Тарифи єдині. Немає різниці, чи він власником автомобілю в 18 років, в 30, в 40 чи в 70. Чи він інвалід першої, другої, третьої групи. Чи він ветеран якийсь. Тобто, на жаль, Україна встановила єдині тарифи. В Чехії інакше. В Чехії ми задаємо всі параметри, і всі ці параметри впливають на ціну страхування. В Чехії ціна страховки для власника чи водія
тобто страхувальника, який буде в страховому договорі, і якому є 18 років, і для людини, який є 40 років чи 60 років, для страхувальника, який живе в великому місті, в Празі, в Брні, в Плзні, і для страхувальника, який в маленькому містечку. Так от, страхова компанія всі ці алгоритми заложила в свої калькулятори, і ці калькулятори, в залежності від цих вступних параметрів, ти живеш в малому місті, в якому 15 тисяч мешканців. Тобто ти завдаш шкоди чи аварії набагато менше, ніж в великому місті. Ніж Прага, наприклад. Так, так. І всі ці алгоритми впливають на вартість страховки. Тобто різниця така відчутня. Вік, так. Далі, автомобіль. В когось автомобіль 55 кВт, Фабія 1.4, в когось Passat 2 літра 70 кВт, а в когось вже Mercedes 320 кВт. І всі ці параметри, чим потужніший мотор, тим більше ризико, що ця машина завдасть шкоди, тому що, наприклад, на семафорі вона просто не зупиниться, на світлофорі. В цьому головна різниця. Добре. В Чехії немає єдиного тарифу. Ну, це з якоюсь мірою і краще, я так розумію. Це справедливо, бо в Чехії я казав, що якщо людина їздить без аварії 10 років, в нього є знижка 50%. Чому дідусь, якому 60 років, має платити, як хлопець, якому 18? Чому людина, яка робить аварії, має платити так само, як людина, яка не робить аварії і має досвід? Це така, знаєш, як програма лояльності від чеських страхових компаній. Це єдина можливість страхової компанії якось наказати людину, яка постійно робить аварії. Таке питання дійшло мені зараз до думки. Можливо оформити зелену карту заднім числом? Ну, наприклад, якщо сталася якась негода, я тобі зараз швидко дзвоню, Саша, виручай. Дуже розповсюдження питання, особливо люди хочуть каску заднім числом, коли вони вже бачать, що ремонт їм буде... Великі кошти. Так, великі кошти, 1 500 000 чи скільки, і вони зрозуміють, що каска коштувала би 20 тисяч, так ясно, що в порівнянні... ні, не можна, не можна. І калькулятори українських страхових компаній, і калькулятори чеських страхових компаній пропонують страхування лише віддати в майбутньому. Якщо страховку від чеської страхової компанії на чеський автомобіль я ще можу зробити від сьогодні, але, наприклад, зараз 12 годин, а я її можу зробити від сьогодні, від 13 години, то українську страховку можна зробити лише від завтра. Тобто день в день неможливо? Так. Ну, добре. Дуже важливе роз'яснення, аби там не було варіацій, аби там можна щось намутити. Питання розповсюджене, але ми цим не займаємось, і ця можливість закрита. Я так розумію, якщо хтось комусь запропонує таке зробити, це шахраї. Так, так само, якщо хтось комусь запропонує зелену карту за 3 тисячі на рік, то також шахраї, бо воно не співпадає з тими цінами, що дає моторно-транспортне бюро України. Є цінова політика, яка зафіксована, і вона тільки міняється в залежності. Ми можемо її міняти і давати людям знижки за рахунок своєї комісії. Але ці знижки не можуть бути 70%. І заднім числом. Добре. Ну тепер давай побалакаємо про страхові випадки, які стаються в Європі, тому що це також дуже популярне питання. І що робити при страховому випадку? Окрім зеленої цієї білої карти, має бути в автомобілі ще Європротокол. Європротокол діє, я думаю, що і в Україні такий самий Європротокол. Я не можу знати, в мене в Україні Я теж не знаю, я там багато часу вже не був. В машині має бути Європротокол, це такий, покажи, якщо тебе є. Так, це такий протокол, якраз так співпало, що він жовто-блакитного кольору, але це не тому, що його зроблено спеціально для українців, але просто він такий є, жовто-блакитного кольору. Тут є машина А, машина Б, називається він за ознаку доправній негоді, тобто протокол в страховому випадку. Якщо його в машині нема,
а сталася аварія, то ви маєте його десь знайти. Вам його може привезти поліція, якщо ви подзвоните в поліцію. Або ви якщо просто маєте... Якщо поліція лояльно віднесеться. Так. Ну, бажано його мати в машині, тому що це обов'язково. Якщо стався страховий випадок? Виходите, питаєтесь, чи є страховка, чи є зелена карта, чи є європротокол. Людина вам показує зелену карту. По-перше, вам зеленою картою дається така пам'ятка. Дії страхувальника водія при настанні дорожньо-транспортної пригоди за кордоном, за договором міжнародного страхування, зелена картка. О, супер. Тобто так, що треба робити? Так, вони рекомендують викликати поліцію і не залишати місце ДТП до її приїзду. Викликати якісь інші служби, якщо дійсно машина горить, чи якісь серйозні травми по здоров'ю, викликати медичну допомогу, викликати пожежників. Після вжиття заходів безпеки усіх учасників дорожнього руху, тобто дати треугольник, надіти жилети відражальні, ці оранжеві чи салатові, які також мають бути в машині, до речі. Заповнити це європротокол. Людина, якщо не має страховки, викликайте поліцію. Тобто ви не можете з нього нічого взяти, він зараз поїде, поміняє номер телефону, виїде за межі країни, ви його не знайдете. Якщо в нього немає страховки, викликайте поліцію. Також викликайте поліцію, якщо шкода на здоров'ї чи на автомобілі, на ваш погляд, перевищує 100 тисяч корун, це приблизно 4 тисяч євро. Ну, тобто, якщо ви бачите, що зняти бампер, парктроники, камера, міняти якісь стойки вже треба буде, вже їх повело. Ну, ви просто бачите, що шкода буде десь приблизно на таку суму чи більшу. Тоді обов'язково викликаєте поліцію, бо якщо ви не викличете, страхова компанія може знизити розмір страхового відшкодування. Переписуєте дані з вашої зеленої карти, якщо вона у вас є, з його зеленої карти, якщо вона в нього є. Тобто ви просите людину показати вам його водійське посвідчення, його техпаспорт на його автомобіль, його зелену карту. Він так само може то саме хотіти від вас. Нема ніяких секретів, показуєте. Це просто вдвох заповнюєте. Обмінюється даними. Тут ви пишете, хто був страховщик? Пишете всі дані про автомобіль, марка, номерний знак, рік вироби і так далі. Хто був страхувальником, тобто в якій страховій компанії покрита ваша та його машина? Телефон, імейл, дані водія. Сюди переписуєте дані водійського посвідчення. Тут ви креслите, отут є намальований мотоцикл, легковий автомобіль та вантажний автомобіль, чи якийсь, я не знаю, грузовик. І ви малюєте от на цьому полі, хто в кого в'їхав, хто був ззаду, хто був впереду, тобто хто ситуація, кого... Тобто яка відбувалася. Тут є варіанти, що автомобіль А, Б або паркував, або стояв. Потім виїжджав з парковки, мав відкрити двері. Ну, представ, людина відкрила двері, хоче їх закрити, і їх хтось сносить. Все це ви тут відмічаєте. Так, вказуєтесь. Потім підписуєтесь ви, підписується він, власник того чи водій того другого автомобіля. Ви можете пофоткати всі його документи, і цей протокол – це копірка, який завжди є на чотирьох аркушах. Один вам з підписами, другий йому, другому учаснику дорожньо-транспортної пригоди. Третій для поліції, четвертий для страховій компанії. Воно все перекопірується, і ви всі ці чотири сторінки маєте однакові. Що далі після того, як заповнили протоколи? Заповнили протокол. Все, пороз'їжджалися? Ну, пороз'їжджалися, але якщо врізались ваш автомобіль, то в ваших інтересах, що найскоріше, то повідомити його страховій компанії. Бо ваша страховка то не буде покривати, і вам то не треба. Ви не винуваті. Тобто ви бачите, що ви не винуваті, повідомити онлайн, знайти сайт його страхової компанії, а він вказаний на його зеленої карті. Тобто в нього може бути Уніка, може бути якась там, не знаю, в нього може бути якась іспанська там страховка і так далі, і так далі. Знайти сайт його страхової компанії, я думаю, що там буде англійська мова, і онлайн їм повідомити чи якось послати копію цього протоколу і
повідомити... Для цього попередньо треба сфотографувати ці всі дані. Так. І повідомити... Я би також ще порекомендував би сфотографувати саму зелену карту того водія. Аби... Я сказав, сфотографувати. Можна фотографувати його водійське посвідчення. Тобто, якщо його страхова компанія, чи він відмовляться платити, то ви потім будете надавати всі документи в суд чи в поліцію. Хай поліція розбирається. В мене був випадок, коли я запаркував на АЗС і пішов купити там якісь сигарети, кофе. Виходжу, а в мене на Kia Sportage битий капот. Нікого нема. Стою з кофе, вбитий капот, тобто пом'ятий. А я якраз їхав з Праги до Кракова. Нікого нема. Супер. Що я робив? Взагалі-то я поїхав. А потім на наступній АЗС я знову зупинився на каву і позвонив вже страховій компанії. А вони кажуть, так вертайся, викликай поліцію. Перше, що ти мав зробити, а то ще я не знав, то ще було 10 років тому. Перше, що ти мав зробити, викликати поліцію, а на заправці є камери, а поліція має право попросити запис з тих камер, і вони по камерам побачать, хто тебе вдарив і поїхав, не лишився. Він би насправді мав лишитися, я би вийшов, він би сказав, вибачайте, я вас вдарив, от моя зелена карта, давайте оформлювати, все. Я вибачаюсь, я винуватий, але моя страхова компанія вам покриє. А він поїхав, потім він казав, коли його поліція знайшла, дійсно по камерах, він сказав, що він не знав. Що він то не знав. А то стояла передо мною фура, та фура, а перед нею ще фура, ну і він, щоб виїхати, здав назад, врізався до мого капоту, може бачив, може не бачив, сказав, що не бачив. І потім вирулив і поїхав далі. Ну, а звісно, що поліція його знайшла. І коли я викликав поліцію, вони виписали протокол, тобто записали, що я їм сказав, як то було, чи моя машина стояла, чи вона їхала, чи як то було. Переписали всі мої дані, дали мені той протокол і поїхали. А потім десь за місяць мене вже інформували, що його знайшли, що його викликали на допрос, що він сказав, що він не бачив, що за його фурою стояла деяка машина. Я, звісно, поліції написав, що я з тим не згоден, бо якщо б за поліцію, за фуру пішла якась маленька дитина, наприклад, ну, в туалет, ну, то звичайно. Фура би здавала назад і збила би ту дитину. Я кажу, що ні, то так не йде. В нього зеркала, в нього він мав, водій має впевнитися, що він своїм керуванням або своїм маневром не задасть збитків іншій особі або іншому автомобілю. Взагалі-то мені ремонт капоту і платила його страхова компанія. Тобто поліція визнала його винним, і його страхова компанія то все покрила. Моя страхова компанія не покривала, і мені було невигідно ремонтувати свою машину за рахунок свого каско від своєї страхової компанії, бо мені потім та страховка подорожчала, вони б думали, що то я сам кудись врізався, а зробив так, що мене хтось вдарив. Так що завжди намагайтеся, щоб вам шкоду заплатила та страхова компанія або та людина, яка дійсно її завдала. Не з вашої страховки, щоб то відбувалося. Так, Олександре, ну і на кінець. Що взагалі потрібно для оформлення страхування в Чехії? От беремо приклад. Я водій з України, я водій на українських номерах, мені потрібна страховка. Що потрібно? Потрібно надати фото технічного паспорту на український автомобіль. Це така жовто-блакитна карточка пластикова, в якій написана дата першої реєстрації, номерний знак, ВІН-код і так далі. Далі ідентифікаційний код, тобто податковий номер власника цього автомобілю, його прізвище, ім'я та по батькові, адресу приписки в Україні, постійної реєстрації, я не знаю, зараз приписка чи реєстрація в Україні, ну, мабуть, реєстрація. І ваш номер українського телефону та емейлу. Ми вас знайдемо в базі даних страхової компанії по ідентифікаційному податковому номеру або по номеру автомобілю, або по якихось інших даних, і взагалі-то часто ці дані вже застарілі, тобто людина переїхала, а в системі в нього ще стара адреса. Поміняємо, актуалізуємо,
і оформимо страховку. Український номер телефону вам потрібен для того, щоб ви отримали від страхової компанії авторизаційну смс-ку, якою активується договір страхування. Тобто, десь 10-15 хвилин треба на укладення договору страхування цієї білої карти. Далі ви перевіряєте, тобто ми висилаємо вам чорновик, або якщо ви знаходитесь в офісі, то друкуємо, перевіряєте дані. Якщо все в порядку, формуємо електронний поліс, і вам прийде смс-ка, якою ми його активуємо. Підтверджую. І він зразу попадає в базу даних. Угу. Так. СМС-ка приходить не від нас, а зразу від страхової компанії. Це і є гарантія того, що страхова компанія вас бачить і посилає вам, щоб завершити оформлення полісу. Тобто, друзі, перше, треба подзвонити або написати Viber, Messenger, WhatsApp, Telegram. На цей телефон, який зараз бачите на екрані, це номер телефону Олександра. Пишете йому, що ви з України хочете отримати страховку. Далі берете, відсилаєте всі документи, ті, що він від вас захоче. Ну, звичайно, це буде технічний паспорт, пластикова карта, фотографія. Це ІПН, ваш ідентифікаційний податковий номер. Це адреса реєстрації, основна, телефон номер український, електронна пошта. І все це робиться онлайн. Саме головне, ви не витрачаєте... Ще хочу сказати, що страхувальник може бути інший. Тобто, дивись, машина на чоловікові. Але чоловік лишився в Україні, виїхала жінка. Mm. І багато так, хто виїжджав. Ну, тобто, тоді страхувальником ми можемо робити жінку, тобто ту людину, яка дійсно їздить в Європі на цьому автомобілі, mm-hmm. і яка буде рішати зі страховою компанією ці випадки, mm-hmm. якщо щось би сталося. Не дай Боже. І ну, це, тоді... Думаю, вже все можна особисто обговорити. Ясно, залежності... я лише хотів сказати, що страхувальником може того, бути жінка, бо вона, наприклад, тут виїхала, не знає ідентифікаційного коду чоловіка, угу. і тоді ми можемо її код вписати. Угу. Тобто це можливо? Звичайно. Бо це ще тільки полегшує, мені здається. А це так має бути. Ці ситуації, ніж аби там давати конкретні дані того чоловіка, тієї людини, яка володіє авто. Ну і від нас ми з Олександром погодили знижку по промокоду MorozLife. Ви отримуєте додатково 10% знижки на купівлю страхування в Чехії. Хотів додати, що страховку можна оформити, звичайно, і в Приватбанку, і в Монобанку, в аплікації, але там цих знижок немає. Від нас ви отримаєте її в роздрукованому вигляді, отримаєте європротокол і отримаєте якусь підтримку. Коли би стався якийсь страховий випадок, ви можете позвонити, і ми зразу будемо зв'язуватися з головним офісом в Києві, страхової компанії ТАСС, і намагатися рішити це питання. Ну супер, Олександр, я тобі дуже велике дякую. Нема це що. Дуже велика допомога. Друзі, з вас підтримка, з вас лайкосики, з вас коментарі. Якщо якісь є питання, пишемо. І не забувайте звертатися до Олександра. Купуємо страховки, кому це, звичайно, потрібно. Ну, а ми вже будемо з вами на сьогодні прощатися і зустрінемося з вами вже в наступних випусках. Всім удачі і до нових зустрічей. Щасливо, пока.